В минулій серії було. Я в диво-дино-шоці. Але знайшла тут такі смаколики, тістечками звуться. І розкажемо всім нашим друзям про портал? Так! Ну, привіт, світ! Досі ночуєш в яйці, Ізі! Ти просто своє яйце розбила при народженні, от і бісишся, а так би теж спала! Неправда, його можна склеїти, але я, так би мовити, відпустила свою шкаралупу, бо час дорослішати. Так і бісишся, Амі! Бо ти бісиш, Ізі! Але я прийшла не сваритися і не сперечатися. Я хочу спитати тебе, чи не бачив ти наших друзів? Якщо чесно, я вже 2 дні не вилазив з яйця. Але голос Джуса вчора ввечері точно чув неподалік. Він співав свою коронну пісеньку про Джусі Масіпусі, коли мився в водоспаді. Ага, зрозуміло. Тоді піду шукати Джуса. Раптом він в курсі, де це Люсинда, Лонгі, Грінс та Дейзі. Немов би в озеро канули. Ой, щось я передумав жваво проводити цей день. Краще подивлюся ще трохи пізнавальних сновидінь. Джус! Що робиш? Га! О, це ти! Здорово, Буамі! Вчу на пам'ять диномовки! Хочеш разом? Давай! Дино-дино-динозавр завжди має супер-пауер! Дино нині, вчора і завтра! Дивовижним бути варто! Супер! Дино-дино-динозавр завжди має супер-пауер! Дино нині, вчора і завтра! Дивовижним бути варто! Як класно! Ой, стривай, я ж хотіла тебе про щось спитати! Коли згідно з календарем садівника варто саджати фруторини? Ні! Коли найкраще висівати лікерію? Ні! Коли найліпше присаджувати солодчики? Та ні, Джус, ні! Це зовсім не про садівництво і не про фрукти! Я згадала, це про наших друзів! А що з ними? Їх ніде немає, вже кілька днів. З усіх лише нас двоє та Ізі. І все. Ти впевнена? Шукала їх по той бік вулкану? Шукала. І навколо вулкану, і в печері за гігантським водоспадом, і на східному пляжі, і в медоросяному лісочку. Нема ніде. Оце справи. Ходімо тоді до Ізі і будемо організовувати пошуки. Друзі! А ви тим часом напишіть нам під цим відео, де наші друзі. Тому, хто відповість першим і правильно, ми подаруємо даруночок. І підпишіться, будь ласка, на канал. Червоненька така кнопка. Ізі! Вставай! Прокидайся! Хто? Що? Я тобі кажу, прокидайся! Хто посмів? Ви з глузду з'їхали? Ізі, це не прикол. Люс і компанія зникли. Джус також їх не бачив кілька днів. Нам треба негайно розділитися і прочесати місцевість. Вилазь, вилазь зі свого яйця вже. Їх точно немає зі зворотної сторони вулкана. Точно, точно. Тоді я до печери за гігантським водоспадом. Амі, ти на східному пляжі глянь, а Джус пошукає в медоросяному лісочку. Потім всі обігаємо вулкан і зустрічаємося на цьому ж місці. Лонгі! Люсінда! Таки нема! Я ж казала. Ізі, а давай спитаємо у твоєї лушпайки-правдознайки. Вона ж завжди все знає. Точно! Зараз все дізнаємося. Всі тихо. Лушпайку, правдознайко, не хочемо байки, не хочемо лайки. Кажи все, як є, на запитання моє правдиве сказання твоє. Де наші друзі? Ви жи е ти у т
Ти? Вже тут? Тобто. Ломгі. Сірий дино шия довга. Ломгі любить спати довго. Люс або Люсинда. Веселунка дуже спритна і привітна. Грінс бачить всіх наскрізь. І нема такого місця, у яке би він не вліз. Амі. В неї плямки різнобарвні. І потрійні ріжки гарні. Джус викликає землетрус, отак кенний карапуз. Дейзі перша в будь-якій шерензі, а у мріях під небесі. Ізі! Ізі майстер у інтризі. Він з яйця недавно виліз. Роздивились?